На сцену музиканти вийшли в оригінальних костюмах, а гаряча публіка майже одразу закидала їх листівками-літачками. Розпочали умф без запізнень. Публіка підспівувала мовою оригіналу. Воно не дивно, адже навіть корифеї німецького року, такі як Рамштайн і Мегахерз, відкрито визнають вплив умф на свою творчість. Музиканти, які об'єдналися ще далеко 89-го, навіть не сподівалися, що через чверть століття їх називатимуть легендарними. Коли ми пишемо музику, ми не думаємо про майбутнє, а просто робимо свою роботу. Ми хотіли створити гурт, який би поєднав два світи, у яких ми зростали – світ електронної музики Depeche Mode і світ рок-музики AC/DC. Саме вони нас і сформували. Бували часи, коли відеокліпи умф забороняли через надмірну відвертість. Ми зробили відео таким, яке, на нашу думку, найбільше підходило до пісні та відображало її зміст. Ми показали симпатичну сімейну пару, якій за 80 голою. Вони цілувалися, обіймалися та кохалися перед камерою. Це було не порно, а легка еротика. Українська публіка дуже полюбилася німецьким рокерам. Наприкінці концерту умф пообіцяли обов'язково приїхати ще.